Напередодні важливих для всієї України дат листопада у бібліотеках Білгород-Дністровського та Краєзнавчому музеї проходять тематичні години та виставки. Вони присвячені Дню Гідності та Свободи та Дню Голодоморів 32-33 років. Напередодні пам'ятних днів ми завжди проводимо багато заходів в нашій бібліотеці, присвячених Дню пам'яті жертв Голодоморів. Ми ходимо до учбових закладів, це школи, міський ліцей, зустрічаємося з такими дорослими, поважними людьми. 28 листопада ми йдемо до територіального центру, де будемо розповідати, нагадувати людям про страхітливі події, які колись відбувалися в Україні. Факти про страшні часи 32-33 років у бібліотеці імені Лесі Українки, що в Білгород-Дністровському, вже більше 15 років збирають ось в цю синю папку. Статті, пам'ятки, розповіді свідків дбайливо зберігають. Окрім того, щорічно організовують виставку літератури. Це не видумка, це голі факти, які підтверджують дуже багато архівних матеріалів. В нашій бібліотеці зібран, на мій погляд, достатньо матеріалів, такий великий архів статей з газетів, журналів, які публікувалися майже понад 20 років. Ми збираємо велику папку і дуже цікавий, дуже змістовний матеріал, який розповідає про події 33-го року на Україні, про події 46-го року саме на нашій території. А серед книжок останнім часом з'являється дуже багато дійсно книг, які я просто рекомендую людям знайомитися з ними, читати їх. Серед них «Голодомори в Україні», Одеська область, видання і американського автора, який збирав матеріали майже 20 років. Є інформація від свідків тих страшних подій та їх учасників. Наприклад, Дмитрій Гойченко написав книгу «Красний апокаліпсис. Сквозь розкулачування і голодомор». Він був одним з тих, хто відбирав хліб у селян. Також описує події і в Одесі в часи лихоліття. Він розповідає тут про своє життя. Йому вдалося, він прожив дуже багато років, він прожив 90 років. І матеріали, які ввійшли в цю книгу, це людина спокутувала свій гріх усе своє життя. І дуже багато писала, дуже багато щоденників. Ці щоденники знайшли в 90-х роках в Сан-Франциско, на якомусь горищі. І потім дуже довгий шлях до публікації, але нарешті в 2000-х роках вони були опубліковані. У бібліотеці імені Максима Горького на виставці є теж не менш цікава література. Серед них – національна книга пам'яті жертв Голодомору 32-33 років. Тут записані прізвища людей усієї Одещини, які загинули від голоду в ті часи. Ми через виставки, через наші заходи, ми намагаємось донести до наших відвідувачів, читачів, що це трагічна така сторінка нашої історії, яку треба знати. Тобто воно не повинно повторюватись, і ми повинні про це знати і завжди пам'ятати. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.